Південна Корея оприлюднила плани провідних компаній Samsung Electronics і SK Hynes інвестувати 470 мільярдів доларів для створення найбільшого у світі кластера виробництва мікросхем. Згідно з інформацією Bloomberg, у понеділок уряд представив план інвестицій на суму 622 трильйона вон 471 мільярда доларів США від приватного сектору до 2047 року. Ці кошти будуть спрямовані на будівництво 13 нових заводів з виробництва мікросхем і трьох дослідницьких центрів, доповнивши існуючий парк із 21 підприємства. Очікується, що цей кластер, що охоплюватиме міста Пхенчхан і Йонгін, стане найбільшим у світі і зможе виробляти 7,7 мільйона мікросхем щомісяця до 2030 року. Прогнозовані інвестиції різко зросли порівняно із тим, коли Сеул вперше оприлюднив плани Самсах і Хайнес на 2023 рік. Уряд Кореї, що тісно співпрацює з приватним сектором у вирішенні національних завдань, посилює підтримку галузі виробництва мікросхем, яка складає близько 16% від обсягу експорту. Уряд обіцяв захистити основу своєї економіки, борючись із зростаючою глобальною конкуренцією. У той час, як Японія і Тайвань активно інвестують у власні галузі виробництва мікросхем, корейський уряд зобов'язується надавати значні податкові пільги місцевим компаніям, які займаються виробництвом мікросхем.